Розетки та вимикачі, що не потребують дезінфекції, встановили у вінницьких лікарнях. Їх трьом медзакладам нашого міста подарували благодійники та представники турецької компанії-виробника. Пристрої виготовлені з матеріалу, що здатен самоочищуватись. Закордонне ноу-хау бачила наша Тетяна Орлова. Майже 700 антибактеріальних розеток та вимикачів отримали вінницькі лікарні. Благодійну допомогу медзакладам надав фонд «Шлях до майбутнього». Акція розпочалась восени минулого року. Тоді лікарням передали 80% продукції. Зараз решту. Ці розетки отримали три наших заклади. Це міська клінічна лікарня номер 1, міська клінічна лікарня швидкої медичної допомоги та міська лікарня «Центр матері та дитини». Один дотик до будь-якого предмету залишає на ньому сотні мікробів. Вимикачами та розетками в лікарнях користуються щодня. Унікальність нових – в матеріалі, з якого виготовлені. Він містить іони срібла, котрі перешкоджають розмноженню мікробів, кажуть фахівці. Крім того, менше псується від дезінфікуючих розчинів. Обробляється приміщення кожен день. Раз в тиждень проводиться генеральне прибирання. Обробляється повністю все, починаючи від стін, обладнання, також підлога і включаючи розетки. Міська клінічна лікарня швидкої допомоги отримала близько 100 розумних розеток та вимикачів. Вартість одного пристрою в інтернет-магазині більше 100 гривень. Встановлений в операційному блоці, відділеннях анестезіології та маніпуляційних кабінетах хірургічного відділення, нейрохірургічного відділення, відділеннях гнойно-септичного та лор. Замінити традиційні розетки та вимикачі на антибактеріальні планують у всіх міських лікарнях. Меценати обіцяють допомогти, але не одразу. Акцію проводять по всій Україні. Вінниця у ній стала першою. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».